Усім привіт, дами, Святослав. Сьогодні будемо розбирати пісню гурту «Океан Ельзи». Дякую тобі. Пісню замовили Роман Мацепула, Максим Нєженцев, Остап Майбук, Вікторія Овчаренко та Андрій Невиняк. Усім бажаю приємного перегляду. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною. Ставимо акорд С. Це третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Граємо п'яту, четверту, другу, третю. Далі вдаряємо четверту струну по другому ладі і вдаряємо четвертим пальчиком на третій лад. Вийде так. Тобто я граю другий лад і вдаряю четвертий. Четвертим пальчиком. Третє відкрите. Перший лад на другій струні та третє відкрите. І це все грається двічі. Далі так само цей акорд. П'ята, четверта, друга, третя, перша. Далі третій лад на четвертій струні, другий лад на третій струні та перший лад на другій струні. Граємо четверта, третя, друга. Їдемо третім пальчиком на сьомий лад п'ятої струни. Притискаємо бере на п'ятому ладі, так, щоб притиснути четверту та третю струну. Граємо четверту, третю. Далі їдемо з сьомого ладу на дев'ятий. Граємо сьомий лад на третій струні. Тепер восьмий лад на другій струні. І вдаряємо десятий. Вийде швидко двічі. Та сьомий лад на другій струні. Третій лад на четвертій струні. Бере третім пальцем на п'ятому ладі першу, другу та третю струни. Граємо третю струну. Першу, другу. Йдемо першим пальчиком на другий лад четвертої струни. Граємо. Далі також можна тримати бере вже на третьому ладі і заграти третю та першу струну. П'ята відкрита. Їдемо на шостий лад третьої струни. Вдаряємо п'ятий лад другої струни. Їдемо на дев'ятий лад третьої струни. Та граємо десятий лад на другій струні. П'ятий лад на п'ятій струні. Бере на сьомому ладі для четвертої, третьої та другої струни. Граємо четверту, третю, другу. Ставимо перший палець на п'ятий лад четвертої струни. З тим, щоб вдарити сьомий лад на четвертій, треба вдарити і зірвати. Це виглядає так. Вдаряю, зриваю. Все я роблю лівою рукою. Дивіться. І ще раз.
четвертый лад на четвертій струні. Та п'ятий лад на п'ятій струні. Далі третій лад на четвертій струні. Та бере на першу мелоді. Першу, другу та третю струни граємо. Третю, другу та першу. Це перша частина. Повільно. Вступ вже не граю. Частина. Початок у нас повторюється двічі. Далі третій лад на п'ятій струні, третя відкрита, перша відкрита, третя відкрита, третій лад на другій струні, третя відкрита, перша відкрита, третя відкрита. Третій лад на четвертій струні. Другий лад на третій струні. Перший лад на другій струні. Знову другий лад на третій струні. Перша відкрита. Третя відкрита. Перший лад на другій струні. Третя відкрита. Четверта відкрита. П'ятий лад на першій струні. Третій лад на першій струні. Другий лад на першій струні. Вдаряємо. Зриваємо. Ще раз. Другий лад правою рукою. Третій лад другим пальцем. І зриваємо його. Третій лад на другій струні. Третій лад на четвертій струні. Перший лад на другій струні. Разом перша, друга струна. Далі. Другий лад на четвертій струні. Третій лад бере на першій, другій та третій струні. Граємо третю. Першу, другу разом. Далі. Другий лад на другій струні. Разом граємо п'яту, другу та першу. Ставимо третій лад на другій струні. Їдемо на п'ятий лад. І нічого не граємо в правій. Ще раз. Угу. Далі повторюється у нас. 5 на п'ятій. 7 на четвертій, третій та другій. Далі у нас другий лад на четвертій струні, четверта відкрита, даряємо, зриваємо, третій лад на п'ятій струні, третій лад на четвертій струні, перший лад на третій, другий і перший. Повільно. Thank you.
світу дам нове життя. Починаємо з акорду С. Ставимо третій лад на п'яту струну, другий лад на четвертій та перший лад на другій струні. Бі. Вниз, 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 вверх. Ще раз. Вниз, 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 вверх. Далі акорд F. Його можна заграти, поставивши баре на першому ладі, протиснувши першу, другу та шосту струну, та третій лад на п'ятій, четвертій струні. Також другий палець на другому ладі, третьої струни. Бій такий самий. Вниз, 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 вверх. Але мені більше подобається грати ось такий акорд F. Він не зовсім F, але він дуже кльово звучить в цьому програші. Я просто доставляю в акорді C четвертий палець на третій лад четвертої струни, і виходить таке звучання. І ще раз це, потім отакий от змінений F. Це програш. Далі акорд C граємо два рази бій. Оцей що був. Далі оцей F, який я вже пояснював. Один раз. Повертаємось на це. Наступний акорд D, ви його знаєте ось таким. Другий лад на третій струні, третій лад на другій струні та другий лад на першій струні. Але мені більше подобається грати його ось таким чином. Ми перекидаємо другий лад з першої струни на другий лад на шостій струні, ось сюди, і це вийде ось так. Можна приглушувати першу струну, щоб вона не грала. Можна, знаю, я всі пісні приглушую, але послухайте, як вам більше подобається. Отже, в нас тут бій двічі. Тепер все разом повторимо. Це. Двічі. F, раз, C, раз, D, двічі. Далі акорд F один раз. Наступний акорд і M7 мінус 5. Отже, в нас другий лад на четвертій струні. Та бере третім пальцем на третьому ладі першої, другої, третьої струни. Також можна ось так заграти, поставивши просто всі пальці. Але ось так набагато зручніше. Граємо від четвертої струни. Один раз бій. Далі акорд A. Притискаємо другий лад на четвертій, третій та другій струні. Потім у нас з'являється в цьому акорді, акорд A чи A. В нас з'являється третій лад на шостій струні. Тобто зміниться трошки бас. Бій такий самий. Ще раз. Давайте з А, потім A, дріб G. Я ще його іноді притискаю бере. Я зазвичай глушу першу струну. Інколи можна так, щоб ставити бере. І першу було чути. А коли я притискаю бас шосту, я глушу п'яту струну. Давайте ще раз. A, A, дріб G. Далі D наш з басом на шостій струні, другий лад, двічі. Та F майнор, FM, Fa мінор бере на першому ладі та третій лад на четвертій та п'ятій струні. Двічі бій. Отже, разом вийшло F акорд. M7 мінус 5. A. З басом G. D двічі. Так. FM.
зараз разом від початку. Це. Замість цих всіх фінгерстайлів, які були ось ці акорди. Далі в кінці відбувається трошки зміна. Послухайте після слова «жити», якщо не помиляюсь. Це буде акорд C, один бій. І М. Ставимо другий лад на 5 та 4 струні. Далі акорд A, M. Другий лад на 3 та 4 струні та перший лад на 2 струні. Знову додається в нас бас, це шоста струна на третій лад, один раз бій. Далі акорд D, я граю його 4 рази вниз. Потім другий лад на четвертій струні, третій лад на четвертій струні, баре на першому ладі. На першій, другій, третій струні граємо третю, другу, першу, і в нас вийшло. І потім цей акорд. П'ята, четверта, третя, друга. Разом. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню, чекаю на ваші коментарі, все найкраще, па-па!